Наші любі хлопчики та дівчатка. Привіт-привіт. Сьогодні ми поговоримо з вами про братиків наших менших. Амінко, як ти вважаєш, хто такі наші менші або молодші братики? Животні. Так, цілком вірно. Це наші пухнастики, це наші тваринки, і вони ж наші молодші маленькі братики, котрі ми їх любимо, поважаємо та доглядаємо. До речі, в тебе є вдома власні домашні тваринки? Да, у меня есть. У меня сейчас попугай, у меня еще был попугай и был хомячок. И как зараз? А что трапилось с хомячком твоим? Мой хомячок, он убежал, к сожалению. Ти, напевно, його так своєю ласкою та турботою обігріла, що він не витримав цього і побіг чи як? Нет, просто мама у нас выходила из квартиры, а хомячок тогда выгуливался по квартире. Увидел, как дверь открывается и выбежал. Хомячок, напевно, захотел кудись на прогулянку, треба его было просто выгуливать. Наверное, в кладовку побежал. Або ще кудись побіг їжу, наприклад, шукати, або ще когось шукати, і таким чином утік від вас і не повернувся. Ну, на жаль, може, його спіткала краща доля, можливо, він знайшов там собі хомячиху, і вони зараз живуть собі десь там у такої гарній обстановці. Це було дуже давно. Ну, так, а попугайчики, до речі, як там у вас поживають? Один улетел, а второй... Та що ж таке, вже і попугайчики від вас тікають. Ні, один улетел, а второй сейчас у мене. Як ти піклуєшся про цих пухнастих? 50 на 50. Як це? Ти годуєш, за ними доглядаєш, вигулюєш? Попугай, разве надо выгуливать? Напевно, трошки можно и выгуливать, оскільки провітрювати его, або дома. Клітку, так, выпускать его на повітря, або взагалі в кімнату, щоб він політав і просто-напросто вигуляти таким чином хоча б, щоб вони потім не тікали від нас, то хочуть свободи, волі і тікають. А взагалі, яких би ти ще хотіла, можливо, домашніх тваринок? Собачку. Цуцика хотіла би. Да. А ти знаєш, да, цуцика обов'язково треба вигулювати, і цуцик уже від вас так просто нікуди не піде. Попугайчик або хомячок ще може кудись піти, а собачка навряд чи кудись втече. Як ти будеш за цуциком доглядати, якщо в тебе буде він? Буду заводити будильник на телефоні і будити родителі, і вийду з родителями. Гуляти з цуциком. Ти знаєш, вам, напевне, не понадобиться, ну, взагалі не знадобиться будильник, якщо ваш цуцик буде вас сам будити вранці, стягувати з тебе там ковдру і взагалі виводити за ногу, за руку, там, аби ти з ним гуляла. А зараз давайте, власне, і переглянемо, що думають наші маленькі телеглядачі про домашніх тваринок. Домашние животные – это те, которые люди берут домой, и они еще их ухаживают, воспитают, дрессируют. Это такие зверюшки, которые живут у тебя дома, у которых есть хозяин. Они делают тебе такое разное. Животные называются корова. Бывают разные животные. Они бывают кошки, собаки, черепахи, морские свинки. Их покупают в магазине, а потом они... их дома. Чтобы им не было холодно, чтобы они не голодали и не умирали с голоду. Когда наступит зима, они будут без хозяина, они могут замерзнуть. А так человек их забирает себе и ухаживает за ними. Багато хто чув про такого лікаря, як Айболіта. Ну, а ми, власне, його називаємо ветеринарами. До речі, існує така професія, котра лікує та, власне, і доглядає, і взагалі забезпечує лікування наших домашніх тваринок. Як ти вважаєш, що ти знаєш про професію ветеринара?
ветеринар – это тот, это доктор, который лечит животных. І що вони, чим ще займаються? Лікують тварин, а власне від різних хвороб чи як? Як це відбувається? Він лічить їх від різних болезней. А які плюси чи мінуси у цій професії бути ветеринаром? Мінус в тому, що ти можеш боятися животного, яке тобі приведуть. А плюс в тому, що ти допомагаєш животному. Так, ти його лікуєш і рятуєш від різних хвороб або навіть просто від різних там негараздів. А як ти вважаєш взагалі, яким має бути ветеринар? Якими якостями він має бути? Він має бути добрим, веселим. Веселим, напевно, щоб тваринка, коли вона прийшла до тебе з якоюсь там хворобою, так, просто не панікувала, не переживала, а лікар міг запросто їй там трішки підняти гумором настрій, або ще щось. Ну, звичайно, також ще ветеринар має бути сміливим, оскільки хто знає, яку вам тваринку завтра приведуть до клініки або ще кудись, і чи маленьку, чи велику, і, тобто, якщо приводять велику таку цуцика, як би ти, напевно, відреагувала на таке? І сказали там трошки цьому цуцику треба зробити таку пігулку дати або там вакцину. Злякалася? Да. А де, до речі, працюють ветеринари? В клініках. В ветеринарних клініках, так званих, як ми ходимо до лікарень, а тваринок ми відводимо до так званих ветеринарних клінік. Ну, де, власне, і займаються лікуванням, профілактикою наших домашніх тваринок. Що ще ти знаєш взагалі про ветеринара? Як це бути ветеринаром? Ветеринаром – це ти повинен допомагати животним, і дуже рідко ти повинен здаватися. І, напевно, ветеринар дуже добре має знати взагалі про тварину, все він має знати, яку там зробити їм вакцину, яку пігулку дати, бо дуже добре розбиратися, якими хворобами взагалі можуть хворіти тварини. Це також дуже складно. Коли приводять, наприклад, як взагалі зрозуміти, чи хвора тваринка, чи ні? По її формі, по її внешності. Наприклад, якщо тваринка лежить та не бажає з тобою кудись вийти на прогулянку, то вже це може бути симптомом якимось першим, або і взагалі треба її відводити до ветеринара. Якщо вона сильно худає, не хоче їсти. Так, зникає апетит, також треба вести до лікаря, так званого ветеринара. Тож будьте пильними до своїх тваринок і обов'язково слідкуйте за їхнім настроєм, самопочуттям та й взагалі їхньою манерою поведінки. Бо навіть відсутність апетиту може символізувати про те, що ваша тваринка може просто-напросто захворіла. Тож дуже пильнуйте про своїх тваринок і відводьте їх до ветеринара у будь-якому першому випадку, який там може трапитися. Ну а зараз, власне, давайте дізнаємося, що це за професія така ветеринар. Професіоналів, що піклуються про здоров'я братів наших менших, називають ветеринарами. Професія ветеринарів не така вже й популярна, адже не кожному під силу надавати медичну допомогу тваринам. Але попри все, фахівці цієї галузі є затребуваними, оскільки чи не в кожного вдома живе пухнастик. Сфера діяльності ветеринарів широка. Вони можуть працювати у ветеринарних клініках та обслуговувати тваринок, або перебувати у лабораторіях, досліджуючи вакцини та ліки для тварин. Справжнім ветеринарам притаманна абсолютна і безмежна любов до всіх тварин, вміння швидко приймати рішення у ситуаціях, фізична витривалість, а також сміливість. Ветеринарів цінують за їх знання у лікуванні тваринок, адже не так і просто встановити діагноз пухнастику, котрий не скаже про свої почуття. Професія є справжнім покликанням для людей, котрі не просто люблять тварин, а й прагнуть їм допомагати. Ми так обожнюємо своїх домашніх улюбленців, що не тільки водимо їх до лікарів, а й, власне, ще навідуємо там перукарів, стилістів, модельєрів, ну, які, власне, займаються таким іміджем наших тваринок. Як ти вважаєш, як така взагалі ідея? Ця ідея мені подобається. Одягати цуцика, робити йому манікюр, якусь там зачіску – це, напевно, дуже таки цікаво, бо тваринка має також бути завжди в гарному вигляді. Как будто идет у нас
На конкурс красоти. Точно, бо дуже часто ми спостерігаємо на вулицях навіть таких тваринок, що з такими зачісками, що думаєш, да, самі ніколи сходити в перукарню, тут такі тваринки гарні, такі з такими зачісками, що просто аж таке. Ну, це дуже добре, коли господарі турбуються про тваринок, і хай наші пухнастики завжди залишаються у добрій і не тільки просто в гарному здоров'ї, а й в гарній-гарній формі. Тобто будемо за ними доглядати, спостерігати і також відвідувати різних таких лікарів і інших людей, котрі займаються, власне, такими надають послуги нашим тваринкам. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, далі вас чекає мультфільм, і ми говоримо вам до наступних зустрічей. Пока!